Все починається з дверей. Всі двері та перегородки замінили на нові, сучасні, комфортні. Ремонт зробили капітальний, за останнім словом техніки. Почали з масштабної модернізації опалення. Замінили всю систему, встановили сучасні теплоносії. Великі вікна пропускають вдосталь світла та гарно зберігають тепло. Свіже повітря у приміщенні цілодобово підтримують новітні вентиляційні системи. Для зміни одягу обладнані спеціальні шафи, розроблені архітектурним бюро з урахуванням потреб жінок, що працюють у великих цехах. Ось мій ящик. Він дуже просторий. Є вішалка для одягу. Ще запасник, три вішаки. Зеркало доповнительне. Є вішалочка, можна сюди щось повісити. Користуватимуться цими приміщеннями 200 робітниць цеху. Сортувальниці, дефектоскопістки, машиністки крану, контролерки ВТК та інші. Аби створити тут умови не просто прийнятними, а максимально комфортними, роботодавець витратив 6 мільйонів гривень. Для того, щоб надати нашим працівникам гарні побутові умови, ми зробили повну реконструкцію побутового приміщення. Ця реконструкція робилася в рамках програми «Інтерпайп» по покращенню умов для побуту наших працівників. У побутових приміщеннях повністю замінили санвузли, обладнали сучасні душові кабіни з бойлером, де постійно є гаряча вода. Встановили фени для сушіння волосся. Кожна жінка після роботи має можливість причепуритися. Я з роботи йду в гарному вигляді, красива, з зачіскою. Мені дуже подобається. Поки робітниці трубонарізного цеху влаштовуються у нових побутових приміщеннях, «Інтерпайп» здійснює ще кілька проєктів у Дніпрі, Новомосковську та Нікополі. Отже, скоро кардинально оновлені побутові приміщення і їдальні порадують ще кілька сотень робітників брухтопереробного, трубного, колісного та посудного виробництва «Інтерпайп». Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.